Вітаю, це новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині зареєстрували 145 нових випадків COVID-19. Найбільше інфікованих виявили у Кривому Розі та Дніпрі. Також недугу діагностували у мешканців Кам'янського, Тернівки та 8 сільських районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині майже 15,5 тисяч підтверджених випадків COVID-19. В Україні за попередню добу зафіксували 6754 нових захворілих. У МОЗ кажуть, після вихідних в країні традиційно знизилася кількість нових випадків коронавірусу. В цілому, з початку пандемії в країні захворіли понад 402 тисячі людей. За минулий тиждень всього було виявлено 53 270 випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. Якщо рівняти з позаминулим тижнем, то тоді було 45 286 випадків. Тобто ви бачите, що майже на 8 тисяч випадків більше за тиждень, якщо рівняти тиждень до тижня. В Україні запрацював контакт-центр МОЗ із боротьби з ковід. Всеукраїнська гаряча лінія працюватиме цілодобово. На питання громадян відповідатимуть 150 операторів. Очільник відомства каже, в них можна буде отримати будь-яку інформацію про недугу і задати усі хвилюючі питання. Єдиний контакт-центр створили через те, що регіональні гарячі лінії часто давали збої. Номер телефону 0800 602 019. Дзвінки безкоштовні. Відсьогодні в Україні нове карантинне зонування. Рішення ухвалила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У червоній зоні 11 обласних центрів. У помаранчевій поки залишається Дніпро та 13 обласних центрів. В той же час, за останній тиждень кількість адміністративних одиниць цій зоні збільшилася на 52. Зараз 489 територій. А в зеленій карантинній зоні нині лише два райони на Херсонщині. Нове зонування діятиме протягом 2 тижнів. Сидітимуть вдома до 4 листопада. Сьогодні учні павлоградських шкіл мали повернутися на заняття, але через те, що в класах холодно, канікули продовжили. Про це йдеться на сайті Павлоградської міської ради. З 2 листопада знов сіли за парти тільки школярі 2, 3, 4 і 14 шкіл міста. У цих навчальних закладах свої котельні і діти вчитимуться в теплих приміщеннях. В інших школах централізоване опалення і через те, що опалювальний сезон в Павлограді ще не стартував, там холодно, тому відділ освіти ухвалив рішення продовжити канікули до початку опалювального сезону. Орієнтовно до 4 листопада включно, дату початку занять можуть ще змінити. А Європа знову закривається на карантин. У Німеччині відсьогодні почали діяти обмежувальні заходи через стрімке поширення коронавірусу. Відповідне рішення ухвалила канцлер Німеччини і прем'єр-міністр 16 федеральних земель. З 2 листопада театри, бари, ресторани і кінотеатри закриті. Магазини залишаться відкритими, але з обмеженнями. Готелі зможуть працювати, але приймати туристів заборонено. А громадяни зможуть збиратися в кількості не більше 10 чоловік. Обмеження діятимуть в країні щонайменше до грудня. У Франції також загальнонаціональний карантин. Пересування обмежили, бари, ресторани закрили. В Австрії з 3 листопада закриють бари і запровадять комендантську годину. 4-тижневий локдаун і в Англії. Нові обмеження почнуть діяти з четверга, 5 листопада. Сполучені Штати – перші, Україна – 13-та. США – лідери за кількістю виявлених хворих. За попередню добу там діагностували коронавірус у понад 71 тисячі людей. Крім того, країна на першому місці за кількістю виявлених заражених за весь час пандемії – майже 9,5 мільйонів громадян. Про це йдеться у зверненні на Worldometers. За Сполученими Штатами в антирейтингу розмістилися Індія, Франція, Італія та Великобританія. Україна посідає 13-те місце в антирейтингу –
добової захворюваності COVID і 21 місце по загальній чисельності захворілих за весь час пандемії коронавірусу. Збили на переході. Аварія сталася десь о 16 годині 1 листопада на Січеславській набережні у Дніпрі. Ягуар рухався по набережні в бік цирку. На пішохідному переході автомобіль збив 53-річного чоловіка. Першу домедичну допомогу потерпілому надавали патрульні. Постраждалого у важкому стані ушпиталили в лікарню Мечникова. Станом на зараз він залишається в тяжкому стані. У нього важка черепно-мозкова травма, забій головного мозку, субдуральна гематома невеликого об'єму, яка поки не потребує оперативного втручання, перелам кісток склепіння і своду черепа. Пацієнт потребує нагляду динамічного лікаря-нейрохірурга, лікаря-анестезіолога. Аварія сталася десь у 9:40 на лінії першого трамваю. Через це рух на маршруті зупинився майже на півтори години. Рухаючись у напрямку центра, вагон зійшов з рейок в районі будинку профспілок. За ним вишикувалися в чергу ще три трамваї. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, такі аварії на цьому місці стаються часто, бо колія чекає ремонту понад 20 років. Сход произошел за счет уширения рельсового пути на кривой, которая огибает этот дом союзов. Этот участок у нас в планах по капитальному ремонту. Сегодня в ночь наши путейцы выйдут и произведут небольшой профилактический ремонт. Вот мы надеемся, что до выделения средств и капитального ремонта сходов на этом участке больше не будет. Задержка была 1:30. Пострадавших нет. На сейчас трамваи первого маршрута функционируют, ездят по маршруту. Тридцять тисяч мальків карпа, білого амура та товстолоба випустили у Дніпро представники громадської організації підводних мисливців та рибалок. Кажуть, річку зариблюють щороку. Цього разу запустили рибу, що очистить воду від шкідливих синьо-зелених водоростей. Гроші для цієї доброї справи зібрали небайдужі городяни. Подробиці далі у сюжеті. Юрій Гревцев показує маленьку плотву, яку за кілька годин упіймав на березі Дніпра. Якщо вона одна буде, то я її зараз випущу, хай росте. Ну що ж, з одної плотвички їхати додому, як-то ні то, ні все. Коли мав значні улови, каже, вже й не пам'ятає. На рибалку ходить заради спілкування з друзями та гарних краєвидів. Утім, щороку помічає, кількість риби суттєво зменшується. З рибою дуже плохо зараз, тому що сітями вилавлюють її і... Що залишається рибакам, які з берега ловлять? Це так, плотвичка, ну, карпик попадається, подлящики попадаються. Ну, бичок в основному бере, тому що це хищник і він всеядний. Представники громадської організації підводних мисливців та рибалок стан річкової фауни спостерігають не лише з берега, а й під водою. Тому вже 4 роки поспіль зариблюють Дніпро. Зазвичай випускають різновиди риб, що здатні очищувати річку від шкідливих синьо-зелених водоростей. Карп, білий амур, товстолоб. Цього разу кошти для зариблення збирали всім світом. Долучитися могли всі небайдужі городяни. Кошти збирались і на карп, яка спеціально зроблена для зариблення Дніпра. І також стояли бокси у магазинах для підводного полювання та в рибальських магазинах. Кидали гроші хто скільки може. В цьому році у нас вже вийшло зібрати рекордну суму – це 69 тисяч гривень. На них ми купили тонну 200 карпа і білого амура. Цього разу випускали мальків вагою 30-35 грамів. Зазвичай зариблення проводять навесні або восени. У цей час, кажуть, риба краще переносить транспортування та й виживає з неї не менше 90%. З завтрашнього дня цей участок ріки вже буде зимувальна яма, і рибалки та промисел вже не зможуть виловити цього малька. У цієї риби шансів більше вирости, к весні окрепнуть і розподілитися по акваторії. Олександр Примак любить риболовлю з дитинства. Зараз захоплюється підводним полюванням. Найбільший його улов, розповідає, був цього року. Сом вагою 50 кілограмів. Щоб фауна Дніпра не бідніла, щоразу допомагає зариблювати річку. Каже, радіє, коли до цього заходу долучається усе більше небайдужих. І є можливість щороку випускати більшу кількість риби. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
До зими готові. Дніпро забезпечений піщано-соляною сумішю та необхідним інвентарем для посипання та прибирання від снігу прибудинкових територій. У 8 районах Дніпра приготували 2,5 тонни посипального матеріалу. Чекає свого часу також ручний інвентар та 11 снігоприбиральних машин. Серед районів, які вже отримали все необхідне для роботи в зимовий період, і Чечелівський. У меня в подчинении 20 человек, 84 дома. Это улица Рабочая, Криворожская, Кедрина, Павла Чубинского. Все у нас есть, посыпочный материал нам уже завезли. В каждом дворе у нас есть специально отведенные места, где хранится посыпочный материал. Лопаты снежные мы тоже уже получили, то есть ждем снега. Мы развозим по заявкам мастеров. Если где-то не хватает, мы сразу привозим посыпку. Если будет использована данная посыпка, в течение получаса мы привозим, обновляем посыпочный материал и дальше продолжаем посыпать. 11 свят. Кабінет міністрів України опублікував список офіційних свят, які українці відзначатимуть наступного року. У переліку, окрім Нового року та Різдва, 8 березня – День праці, Великдень, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, Тріця, День Конституції, День Незалежності і День Захисника. Нагадаємо, за законом, якщо святковий або неробочий день збігається з вихідним, то вихідний день переноситься на наступний після святкового або неробочого. Такою була остання інформація випуску. Вечірні новини від сьогодні дивіться о 18:15. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!